Балтська багатопрофільна лікарня працює у звичному режимі та навіть продовжує поповнюватися новим медичним обладнанням, меблями та ліками. Так, днями установа отримала новий апарат штучної вентиляції легень та 20 функціональних ліжок. Про умови роботи в час війни ми поговорили з виконуючим обов'язки генерального директора лікарні Романом Кацмазою. Керівник закладу наголошує, лікарня готова до усіх викликів та надає допомогу і плановим, і ургентним пацієнтам, адже для цього є все необхідне. Ми почали працювати в штатному режимі, ми почали поповнювати запаси медикаментів, медичних засобів. Ми спільно працювали з Балтською міською радою, з департаментом охорони здоров'я, вибудували стратегію. Якби сьогодні важко планувати дні, тижні, місяці, як ми заздалегідь привикли, як ми це робили, і мали певні якісь плани. Але стала задача для підготовки лікарні, готувалися до найстрашнішого. І на протязі місяця ми багато отримали гуманітарної допомоги від волонтерів. Сама велика допомога була від департаменту охорони здоров'я. Ми в прошлому році закінчили ремонтні роботи відділення хірургії, стало питання забезпечення обладнанням, і була основна проблема, наприклад, функціональні ліжка. І департамент охорони здоров'я зробив правильне розподілення і забезпечив комплектами в кількості 20 ліжок, це і матраци, подушки, і одіяло. Більше того, ми отримали, знову ж таки, по розподілу департаменту апарат штучної вентиляції легень. Він сьогодні буде працювати в реанімаційному відділенні. Ми отримали велику кількість медикаментів. Це є антибіотики, антикоагулянти і для серцево-судинних хвороб. Тобто ми поповнили ці резерви. Сьогодні ми працюємо і працювали, і вже провели закупку за кошти Балтської міської ради. Це була перша сума в сумі 600 тисяч гривень, але коли почалася війна, стало питання забезпечення складських приміщень, де медикаменти, хто їх реалізовує і так далі. Але Україна швидко може переформатуватися, і всі була встановлена логістика, і ми все-таки закупили ті планові медикаменти, які ми планували, для того, щоб лікарня працювала в штатному режимі. Надаємо всім послуги, переживаємо, але наші лікарі, наші медичні сестри готові до всього, тому лікарня, я вважаю, на сьогоднішній день готова до всіх подій, які можуть статися. Попри те, що лише за минулий рік лікарню вдалося оснастити новим комп'ютерним томографом, сучасним рентген-апаратом та навіть облаштувати медичну лабораторію, установа продовжує потребувати сучасного устаткування, аби розширювати перелік медичних послуг, каже Роман Кацмаза. На сьогоднішній день нашу потребу і ті плани, які ми вибудували на наступні 3 роки, да, коли ми перед Новим роком і бюджет складали лікарні, і план асигнувань, і розвиток, і будівництво, і закупку обладнання і так далі. Потреба є насамперед в обладнанні дороговартісному і так далі. Да, у нас є ті, які ми в прошлому році комп'ютерний томограф отримали, і рентген, і лабораторію замінили, і так далі. І є що. Але це великий список, це великі гроші, які, я думаю, ми виграємо війну і вернемося до нього, і зробимо це.